В Івано-Франківську та області усі, хто хоче захищати батьківщину і вже має для цього необхідні навички, запрошують до нового батальйону оперативного реагування, який входитиме до структури Національної гвардії України. Протягом місяця у військовій частині 1241 триватиме відбір претендентів. Насамперед шукатимуть досвідчених військовослужбовців, яким доводилося бувати в зоні бойових дій. Уже в перші дні до батальйону зголосилося близько 20 добровольців. По плану у нас стоїть задача прийняти бажаючих. На протязі місяця бажаючих повинно бути порядка 360 чоловік. Це батальйон. Значить, ми тут формуємо, військова частина 1241 формування, а наша підготовка місячна і вишколення, це буде у місті Золоч військова частина, де полігон, де нам будуть предоставлені інструктора, де будемо проходити повністю вишколення так, щоб ми були підготовлені. Слово «гвардійський» – це синонім слова «найкращий». Доброволець із Надвірної Андрій саме так пояснює, чому вирішив служити у Національній гвардії, а не в інших військових формуваннях. Я учасник Майдану з першого до останнього дня, скажімо так, активний. Життя само по собі складалося так, що є дуже велика і нагальна потреба зробити іменно цю справу і іменно зараз. Тому що, якщо не ми, то питається, хто буде її робити. Я прапорщик, я служив у військах протиповітряної оборони. І тепер хочу піти виконати свій, скажімо так, громадський воєнний обов'язок ще раз. Військовослужбовці нового батальйону обіцяють забезпечити зброєю, обмундирувати та надати високі соціальні гарантії за рахунок державного бюджету. Гвардійцям частини 1241 уже не перший місяць доводиться виконувати небезпечні завдання на Донбасі. Командири запевняють, що моральний дух бійців на дуже високому рівні. Військовослужбовці нашої частини брали участь в охороні державних об'єктів на сході нашої держави. От деякі військовослужбовці під час виконання завдань на сході отримали поранення, але слава Богу, життю і здоров'ю немає загрози. Тим часом у штабі частини висить портрет генерала Кульчицького, який трагічно загинув у небі над Слов'янськом. Наприкінці 90-х років він доклав багато зусиль до розбудови частини на посаді командира. У непростий для країни час його справа знайшла продовження.